лише три звуки, які об'єднали світ. Мелодія, яка стала культовою. І справжнім символом Різдва. Американська Carol of the Bells? Ні, український Щедрик. Народна пісня віком у тисячоліття, коли ще Новий рік зустрічали в березні за перших ластівок. Її на початку минулого століття оживив український маестро. П'ять редакцій. Композитор Микола Леонтович упродовж кількох років працював над музичним твором і створив геніальну гармонізацію Щедрика. В грудні 1916-го на Різдво пісня звучить на сцені вперше у виконанні хору Київського університету. Леонтович був справжній геній, він був перфекціоністом, і він не міг зупинитися на досягненому. І якби Кошиць своїм характером і волею не взяв цю останню, дев'яту, здається, версію Щедрика і не повіз її у світ, то мені здається, що була би і 12-та, і 15-та версія. І треба було, щоб талант Леонтовича цю магію почув в трьох звуках, а помножений на геній, на талант Кошиця, цей твір ожив в руках Кошиця і в звуках капели. Саме у виконанні Української республіканської капели за диригентства Олександра Кошиця українська ластівочка через 5 років полетить в Америку. Та шалена популярність почалась з Європи. У 19-му році цей хор вирушає на гастролі до Парижу. Вони дають впродовж двох років, з 19-го по 21-й рік, більше 200 концертів у 45 містах 10 країн Західної Європи. Це Париж, Брюссель, Відень, Прага, Барселона, Варшава, дуже багато от культурних столиць, Лондон. І там Щедрик якраз стає культурною візитівкою, музичною візитівкою України, хітом гастролей. Та головною метою виходу Щедрика в світ була презентація України як незалежної держави, яку мріяв побудувати глава УНР Симон Петлюра. Хор Кошиця мав прорвати російську інформаційну блокаду в Європі і показати світовій спільноті унікальну українську культуру. Для того, щоб через пісню показати, що ні, українці відрізняються від росіян. У нас інша мова, у нас не російська мова, у нас інша культура, у нас є колядки і щедрівки, яким більше тисячі років, яких не було ще й в росіян і на той час. Культурний тріумф – політична поразка. Світові лідери так і не підтримали незалежності України. 1921 року УНР остаточно була окупована більшовицькою Росією. Батько Щедрика не дожив до заокеанського визнання. Митця вбили чекісти. Але його ластівочка живе. У 1922 році капела рушає в Америку. Відразу, як тільки капела прибула в Нью-Йорк, вони наступного ж дня почали працювати в студії, записали 8 платівок. Тобто це десь 15 пісень, якщо не помиляюсь. Це було записано за декілька днів до прем'єри в Карнегі-Холл 5 жовтня. Ба більше, виручені гроші за виступи хор віддавав, як і тепер, на потреби української армії. $160 Кошиця з Америки надіслав Петлюрі на військо. А далі – успішні гастролі до 1924 року. 400 концертів у понад 150 містах. Блискучі рецензії, повні зали глядачів, перші шпальти в пресі. І ще 12 років був відомий в Америці винятково як українська пісня про ластівочку. А 1936-го популярний американський композитор і диригент українського походження Петро Вільховський адаптував слова знаної «Щедрівки» і написав англійський текст. Так з'явилась різдвяна колядка, пісня дзвонів «Carol of the Bells». Її чуємо в улюблених голівудських фільмах про Кевіна та Гаррі Поттера. Вона звучить різними мовами світу, навіть японською. Її вистукували м'ячами баскетболісти NBA. Рок-версію зробила Металіка.
грали на екзотичному гангу. І ось сьогодні, через 100 років, Щедрик знову повернеться у Карнегі-хол. Та все ж він наш. Те, що ми всі співаємо Щедрика, це наш святий обов'язок. Але немає ні одного хормейстера на Україні, який би не знав, наскільки це важко. Це перлинка, яка є одночасно і мініатюрою, і за своєю поліфонічною розробкою музичною є практично такою симфонією, втіленою в 1.5 хвилини. І спеціально для Інтера у виконанні квартету митрополитчого хору в Спасо-Преображенському соборі столиці вперше в цьому році прозвучав Щедрик. Ярина Марків, Василь Дендін, подробиць, телеканал Інтер для марафону єдиних новин.